Переселенка Олександра Папіна живе в Краматорську шостий рік. На цьогорічні вибори ходила, обурена тим, що не може обирати депутатів на місцях, бо для неї право голосу – одне з головних. Ми працюємо, платимо податки, в тому числі і в місцевий бюджет, але не можемо ніяк впливати, ну, навіть через голосування, якось на місцеву владу. В Конституції записано, що кожен громадянин має право голосу. І не тільки на загальноукраїнських виборах до Верховної Ради, але й на місцевих. Законопроект, який гарантував волевиявлення на місцях переселенцям і трудовим мігрантам, пролежав у парламенті минулого скликання без розгляду. Правозахисники та експерти сподіваються, що нині нинішні депутати все ж розглянуть документ. Президент, коли застосовував вето щодо проєкту виборчого кодексу, він зазначив необхідність врегулювати права внутрішньо переміщених осіб, але президент не запропонував модель. І вже в межах робочої групи Комітету з питань державного будівництва і місцевого самоврядування було розглянуто законопроєкт 6240, його положення, і ці положення були перенесені в допрацьований проєкт виборчого кодексу, який повторно вже буде розглядатися Верховною Радою України. У парламентському комітеті з прав людини кажуть, цією проблемою займаються. Всі правозахисні організації, які працюють на цій тематиці, дійшли висновку, що ті пропозиції, які подав Володимир Олександрович Зеленський разом з Виборчим кодексом, скористався своїм правом вето і подав вже до Верховної Ради, абсолютно всі зауваження врахував. На думку експертів, вже на найближчих місцевих виборах переселенці, які проживають у відповідних населених пунктах, зможуть голосувати. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».